Знаю рани у твоїй душі, і сльози ті самотні пам'ятаю, і біль, який пролився у вірші. Себе я після всього краще знаю. Спасибі, брат, що поруч був щодня, і що тепер мені ти довіряєш. Ті дні, коли була я не одна, пригадую, і ти їх пам'ятаєш. Я вже доросла, ти змінився теж, і трохи за обіймами сумую. Та знаю, що люблю тебе без меж. Тебе у повсякденні я малюю. Прошу лиш, будь теплом крізь літній бриз, усмішкою в очах людей, що люблять. Ти мій найкращий друг крізь біль і злість, а друзів пам'ятають і не гублять.